несе ріка, синяя чистая вода, вітер жене, хай потік веде. Веди, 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 туди, куди там, де не віддаюся. Зима в Україні взагалі дуже важкий період, а зараз, зважаючи на блекаути, на цю важку політичну кризу, корупційну кризу і нелегку ситуацію на фронті, в більшості населення такий морально розбалансований стан. Воно дійсно важко. Тому ми сьогодні спробуємо вас розвіяти. Ми, як завжди, робитимемо на перший погляд звичні речі, мандруватимемо українськими селами, такими маловідомими чи невідомими маршрутами. І чого лише вартий початок нашої експедиції на цьому пагорбі. Я ще ніколи не лежав на тому місці, де лежали шведські королі. Саме тут, отак, у 1708 році. Я навіть майже впевнений, що на цьому місці, де я, отак постеливши кожушка, лежав Карл XII, великий король Швеції, котрий на цьому місці, біля цього хреста, прямо десь на цій травинці, уклав договір з Іваном Мазепою, великим гетьманом України, котрий зображений на 10 гривнях, про котрого всі вивчають в підручниках історії, про котрого написано багато книжок, написано багато творів, навіть європейськими класиками, картини про нього намальовані. Ми спробуємо розказати, чи достатньо бути великим, достойним мужем українського народу, аби попасти на купюру 10 гривень національну. Чи варто бути лише просто кар'єристом? Я думаю, що буде точно цікаво. Середина грудня 2025 року. Найстрімко вимираючий край України – Чернігівщина, околиці зачарованої Десни. Подорож толком не почалася, ми ще навіть не розвантажили речі з Mitsubishi, щоб йти пішо, а вже магія. Магія вже тут, прямо біля цього пам'ятника ми знаходимо монету, десяточку, і вона лежала прямо, Мазепа дивився вгору. Ну, зрозуміло, що до цього пам'ятника теж навідуються люди, і хтось її тут поклав, але який символізм? Одна єдина лежала ось тут в Мохові, і ми щойно її побачили. А буквально 5 хвилин назад говорили. Тому сьогодні багато що обертатиметься коло цього хлопчини чи вже дідуся, відомого кожному українцю, місцями над Десною. Далі за пригодами. Даль мене несе ріка, синяя да чистая вода, вітер жене, хай потік веде. Веди, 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 туди, куди там, де не віддаюся. Знаєте, як мені хочеться назвати Чернігівщину, ще навіть толком не почавши тут цю експедицію, і це наша друга в житті експедиція по Чернігівщині, це просто клондайк хащів. Ми зараз в селі Курилівка, ми не бачили тут жодної людини, всі хати довкола виглядають отак. Вони дерев'яні, а ці дерев'яні хати просто ваблять оцією своєю такою старовинністю, якоюсь забутістю. Ну, тут просто в кожну хату хочеться залазити, на кожну хату дивитися, кожну хату фотографувати, адже це, по суті, арт-об'єкт. І на фоні цих хат ми знаходимо щось дуже дивне і цікаве. Напевно, що в ті часи, коли в цьому селі жили діти чи якась молодь, вони гралися. І на одному подвір'ї, подивіться, що вони скалапуцали на березі. Довженко, напевно, коли в зачарованій Десні своє дитинство згадував, то це мало бути щось таке. А може це якийсь тут вже під час війни дядько напараноївся. Думаю, збудую я собі обзорний пункт. Хотіли б колись хатинку собі на дереві? Висотою метрів 20-30 на березі збита. Дивіться, яка реально хатинка, вежа Тома Сойера. І варто сюди було тільки піднятися, ми побачили це все село і побачили в селі одну живу бабцю. Я хочу зараз з людиною цією поговорити. Блін, ну злазити тут стрьомно. Вилізли аж на березу, щоб когось побачити. Кажу, що воно за гомон, дивлюсь угору, тоді побачила. Ви нам розкажіть, що це таке? Що за чудо природи? Що за чудо? Жили тут хлопці воєнні. І в то вони змайстрували таке. Я думаю, що діти якісь були, гралися. Ні, це хлопці такі. Це що на початку війни, так? Так, інтересно. Так, да, нам таке інтересно. Так. А що, скільки у вас тут в селі людей вже? Ну, нікого не бачимо.
10 хат, да, мо 20 душ. Дамо 20? 20 душ, я не знаю толком. А ми нікого не знайшли. Туди проїхали, туди, це у вас перше. Так нема тут людей. Оце ж нема людей. А з вашого ж села був історик цей Куриленко Василь, так? А на тім краю він Василь Кириленко був. Там його ще ізба стоїть розвалена. Ну. Ізба, ви кажете, ізба, Ну, так? хата. А у вас ізба чи хата кажуть? Чи Ні, так? хата. Це я так. Ми хочемо пішки взагалі тут лишити машину і хочемо пішки на Деснянське піти. А от думали, де машину лишити в когось людей. Може біля вас би лишили чи ні? Я Чи ви сама так боїтесь? боюся. А є хтось, може, молоді тут люди молодші? Слухай, Миша, тут одекала мене хлопці, і вони хочуть машину десь у Куриловці поставити. Каже, ми на Деснянське хочемо пішки пройти. Вони фотографують тут і село. Щоб не пужався, то побачиш 4 мужики, так і спужаєшся і позамикаєшся. Давай, все. О, він буде зараз дожидати, так що можна і зараз Прямо. їхати То ми на поїдемо. ту Добре. сторону. Дякую вам дуже. Спасибо велике. Допомогли нам. Як вас кажуть, спасибо чи дякую, як вас кажуть? І так, і І так. так кажуть І по-всякому, так, і так? Бо нам дуже цікава ваша мова. Ми збираємо, от як люди говорять в кожному регіоні мовою. У нас є, яка попала. Старовинна така цікава, клас. Як ми вже так привикли от гаманіти. Гаманіти. Вам вже казати треба розговорювати. Балакати там ще. А ми гаманіти. В общем, до цих людей поїдете, Добре. вони ще вам розкажуть, там ще старіша баба. Не боріться, а поїдьте зразу, а тоді будете своє діло робити. А як ваше ім'я, якого ви року народження? Я 49-ту. 49. А як ваше ім'я? Антоніна Івановна. Щойно це Антоніна Іванівна, якщо не помиляюся, те, що ми завжди говоримо, що справжня питома культура, така автентика, вона зберігається якраз в глушині. Ви чули цю мову? Ви чули цю мову? Я в житті не відтворюю цю мову, це потрібно лише записувати. І ці люди це останні носії цієї мови. Тому що вже її діти, вже її внуки живуть в Черніговах, в Києві. Якщо вони, дай Бог, розмовляють українською, не російською, то це українська така, як в мене, плюс-мінус там вже сучасна, з сучасним сленгом. Це живі перли, скарби живі, котрі потрібно тут збирати по селах. Чернігівщина ще ними кишить, і це просто Добрий день, Володя. Миша. Дуже приємно, Миша. Ми хату шукаємо Василя того Куриленка, де жив такий. Оце напроти вас, да, вже? Да, це о. Але це я колись А ви жив. откуль саме? Як? Откуль ви? З Києва, з Києва. З Києва? З Києва, отколь, так. То ви були знайомі з цим з Василем, так? О, Віра моїх дітей учила. Вона і його жінка те, у школі учила нас. А ми ж за цього, ви ж знаєте, у вас ж в краях тут ж Мазепа був, цей Карл, всі вони туди. Да. Щось чули за то ви завжди? Да. Тобто вони саме тут через річку переправлялися в Да, ваших да, місцях, да. воювали тоді Да, з руським да, царем, так? Да. Та і тепер, бачите, воюємо. А що ви думаєте зараз? От говорять, що хочуть щось підписати. Що б ви казали? Треба щось підписувати за Росією. Ну як я б зробив би? Так я б взагалі нічого йому тему херу не віддав би. А що, воювати далі? Чи? А що ж робити, якщо этот? Ну, смисл, піддаємо ми нижче, постоїмось. Угу. От. Ну, моя думка така. Ну, ви були б ви зараз президентом, що б ви зробили? Ой, я б до кучі зійшлась і сказала мир, не А будемо. на яких умовах мир? Мир, щоб війни не було, і живемо, і з Росією зійшлись, і все, і куди захочеш, поїдеш. У Росії українських людей сила, мура. У нас із села виїхало на Кавказ, у Росію. Стільки людей, 300 душ виїхало з сімей. А скільки у вас на вулиці тут людей вже лишилось? Ой, Та, 11 дворів. 11 дворів. Да. Ой, люди добрі, це село було 3 череди корів по 30 штук. Хата в хату, людей було стільки, що ой-ой-ой. Усі лежать у ямках, померли, а діти повиїжджали. Після що ми вас хотіли? Ми хотіли машину десь, можна біля вас лишити? Бо ми хочемо пішки піти аж на Деснянський. А коли заберете?
Через 2 дня десь. Через 2 дня? Да. Так давай у двір загонимо. Є місце, вас можна загнати, так? Да? Можна. Тягнемо ще прицеп. Оце у вас звір тут. Поломати. Тут дуже страшний пес, хлопці, акуратно. Дуже великий. А він на привіді чи ні? Да, да. Ну, там цеп такий може порвати, я думаю. Ой, собака, хай вже вмирає сам. Як вмирає? А йому скільки років? Ой, він подивишся? старенний. Старинний І все собака. Великий облазе, старинний собака. облазе. Але це сьогодні понеділок, вівторок. В середу ми думаю, десь до вечора ближче повернемось. А може в четвер зранці. Я ще сам не знаю, як вийде нам, так? Да? Як хочете, машина буде в цільності сохранності. О, тільки закривайте да замикайте. Це ваш кабачок, так? Да, на городі нарис. Скільки вже вирощуєте його років? О, доволі. Та ті ж сигарети були дешеві, а тепер роботи ж нема. Ага. О, а що ж на одній пенсії, да картошки то продам, да гарбуз, насіння, да таке. А так же ж на роботу ж куди ж її бросиш? Уже 86 років, доглядати треба. А скільки дали б мені? Вам? 70. Не більше 60. То ще до 60 років ще 7 років. 53. 53? От считайте, 72-го 2 мая родився. Ну, оце таке діло. У армії був, і якось там йшов воно так, Значить, Звідси ми нарешті пішки стартуємо остаточно. І тут бачимо Курилівський сільський клуб. Ну, все село це суцільні хащі. Ось такі. І такі клуби, заброшечки. Зараз ми туди поліземо. Курилівка цікава тим, що тут свого часу народився, жив, тут похований Василь Куриленко з Курилівки. Людина, котра створила один з найвідоміших, найбільших музеїв в Україні, а можливо у світі, саме сільських музеїв. Музей, котрий за експонатами, за кількістю артефактів достойний якогось великого міста. Можливо, ми навіть заскочимо далі в цей музей, але це не наш формат. Якщо ми не заскочимо, ми просто розкажемо про цей музей. Адже ці місця, саме Курилівка, околиці Мізина, це місця, про які знає кожен археолог. А зараз наш проєкт про культуру. Ми відвідаємо заклад культури на Чернігівщині. Дивись, Курилівський сільський клуб. Ще тут вибори проходили, все дивись, стільці є. Це настільки глухі села, що тут навіть з печі не виламують металолом. Нема кому. Тобто в селах нема алкашів. Блін, тут треба якесь аж світло включити. Це епічно виглядає. Стеля стала під 45. Найбільша проблема, в будь-яких закинутих будівель – це стеля. В першу чергу падає стеля, за стелю обвалюється все інше. Все тут вона впала. І впала просто на стільці. Це саме центральна зала клубу. Тут люди сиділи, дивилися кіно, або зі сцени виступали. Впало дерево. Дерево поламало, почала затікати вода, і все тоді впала вся стеля. Різдвяний концерт 14.01.2004, початок о 18-й. Тут був концерт 21 рік тому назад. Тобто в цьому селі ще якесь відбувалося життя. Отаке я бажаю. Типу не якесь загальне українське, а місцева регіоналка. Деснянська правда. Деснянська правда 79-го року. Тобто це Чернігівська обласна газета 79-го року. Блін, насправді, колись цього так багато було, зараз це стає раритетом. Вже ж Радянського Союзу немає, 35 років скоро. А воно ще в селі Курилівка, котре фактично дихає вже на ладан. І в якому красномовно на задньому фоні цих двох могил видно ту будівлю, що всього колись адміністративно, але зараз тут і жилі всі будівлі ось так виглядають. Стоїть могила якраз оцього Куриленка Василя Єлісєєвича, тут російською написано, адже його нащадки, наскільки мені відомо, десь вже на території Московії, Арефії
продовжили своє життя. І тут взагалі в цій місцевості на кладовищах часто російською все проскакує. Але це людина, яка свого часу зробила той найбільший музей вклад в розвиток археології, історії, краєзнавства місцевого краю. Ось така скромненька могилка в його рідному селі, де він народився, в селі, де його поховали, і в селі, за яке краще всього говорить оцей будинок разом з цією могилою. Чернігівське Полісся. Це лопата для випікання хлібу, це коромисло. Тобто тут в кожній хаті музейні експонати. Це мені дуже подобається, що тут не розбиті печі. Вона повністю ціла, чок, її можна натопити, ні, а тут метал вирвали, і спати на цій печі, уявляєш? Ну, поки що пройшовши буквально там 2-3 кілометри, то однозначно можна Чернігівщині. Я на це сподівався, я це знав до цього, маючи такий напівнауковий підхід до дослідження хащів України, що ще до повномасштабного вторгнення Чернігівщина займала перше місце в Україні по стрімкості вимирання. Дивіться, на 2019 рік офіційно з часу незалежності отримання України зникло офіційно 85 населених пунктів. А я наголошую те, що на Хмельниччині за цей час зникло там щось 6 чи 9 населених пунктів офіційно. А те, що наш проект показує те, що не показує держава, реально на Хмельниччині зникло десь понад 100 населених пунктів. Якщо тут 80, ну множте це приблизно на 10. Я думаю, це 500-800 населених пунктів по Чернігівщині за ці всі роки перетворилось на щось таке. І такої кількості артефактів, ось таких гігантських старовинних ікон в кутках хати годі десь шукати. І ось ці незліченна кількість фотографій. Ми ще не наблизились до води, але тут на Десні, на одній з найвеличніших і найбільших рік України, все життя ж послуговувалося човнами. І човни з давніх, прадавніх часів робили з довбанок. Тут у Курилівці у 1972 році було знайдено в болоті, в плавнях Десни, човен періоду мезооліту, котрому близько 7 тисяч років. Він зберігся. Це один з найдавніших човнів, знайдених на території України. Це тут було зроблено в Курилівці. І зараз, як символічно, в покинутій хаті ми знаходимо фотографію, де чоловік тут вже з паяльною лампою обсмолює, як я розумію, довбанки. Довбанка, хто не розуміє, це з суцільного монолітного шматка верби, зазвичай. Спеціальними інструментами все вибиралося, виходило таке велике корито, на котрому ти плавав. І ось тут така фотографія. Можливо, десь якраз 70-х років, коли той човен тут в плавнях Десни був знайдений. Фотографія з човном вас вразила? Тепер далі. Ми знаходимо коріння, дивіться кого. Ми не коментуємо, хто це. Самі напишіть в коментарях, хто це такий, на кого він схожий. Реально схоже? Це схоже, реально, жесть. Це просто жесть. Дуже весела дівчинка на фото. Просто щастя струменіє з її обличчя. Вона жила в найщасливішій імперії світу, Радянському Союзі. І плюс тоді такі були часи. Насправді оцей постійний гедонізм і щастя в світі виник в Європі виник після Другої світової війни. Це Європа, здається, живе в заможності останніх 80 років. А так війни, страждання для людей – це була така звична річ, на жаль. І лише ми ідеалістично змальовуємо минуле, що люди колись там жили заможно, достойно і добре. А люди в бідах жили. Вишиті рушники, дивись. Руками вишиті. Насправді, руками вишиті не так часто трапляються. Зараз більше мануфактурщина, щоб шито. Тут дуже багато такого автентизму. Архаїки, знову це слово, про яке я багато говорю. Дійсно, справжньої старовини, такої непоказової. Вона тут в кожній хаті. Це різниця оцих хат. Дерев'яні хати не обсуваються, як глиняна хата, от Поділля, там, Надніпрянщина. Ти за нею не доглядаєш, вона не опалюється 2-3 роки, вона починає глина, обсипається, миші, там, що. Ну, і воно все-таки стає чорне, страшне. Це дерев'яне, вона може бути покинута вже 20 років. Що, її побілили? Тут немає навіть опалення, що дерево? Дерево на вітрі лише просихає, отак і стоїть. Вона консервується. Якщо немає антропогенного фактору, що людина не залазить, не розбирається, не спалює. Тому що якщо колись на Чернігівщині, на Житомирщині особливо, пам'ятаєте, до Великої війни, 19-18 рік, згоріли села цілі. Хтось палив траву, вітер погнав і згорали отакі хати. А так, що йде? Вона ще 100 років так буде стояти, якщо сюди не втрутиться людина і якийсь лихоліт. Да. Від Курилівки взагалі дуже близько до села Мезин, або як місцеві його називають Мізин.
і довкола якого утворився національний природній парк Мезенський. Але Мезень став відомий на весь світ в 1907 році, коли один місцевий козак, уявляєте, на початку ХХ століття ще існувало таке поняття як козак. І це вже був не військовий статус, а це як соціальний статус. Отак, риючи в себе на городі якийсь фундамент під хлів чи під хату, він знаходить величезні драконові кістки. І повідомляє, йде до місцевого дяка, священника, каже, я знайшов на городі дракона. Селяни збігаються, чорт побери, що за дракон, це якесь прокляття, воно принесе якесь лихоліття, що з цим робити. Священик виявляється мудрим, бере ці кістки, їде з цими кістками до Чернігова. З Чернігова, з якимись знаючими вченими людьми говорять, люди ці виясняють, що це кістки мамонта. І в той час до Мізина починає стікатися величезна валка всяких вчених і археологів і починають тут розкопувати. Прості селянські люди, козаки, були праві, що ці знайдені драконові кістки принесуть лихо козаку, котрого звали Сисой Кошель. Йому це принесло лихо, адже його виселили з його подвір'я, з його обіця, переселили кудись в інше місце, забрали землю, і на його землях почалися розкопки, де почали копати тони мамонтових кісток, і де було знайдено одне з найбільших палеолітних поселень періоду кроманьйонців на території Європи. І розкопки тут проводилися по великій частині села, а здебільшого, по секрету скажу, селяни, коли знаходили ці всякі драконові кістки, котрі вони використовували в господарстві, вони їх десь викидували від гріха подалі, адже вони не хотіли, аби їхнє подвір'я, аби їхні обіця перерили, кляті археологи, так як все своє кашає перерили, то все подвір'я. Дихає, тут все реально дихає історія. Же люди на цих берегах Десни мальовничих проживали. З тих часів, коли навчилися ходити, з-під стола пішки повиходили люди, стали людьми і все, вони тут почали жити. А тут заходимо, дивіться, в село Перша вулиця, де найвідоміший сільський музей в Україні. Тут же вулиця виглядає як музей. Ми можемо бачити машину, котра в радянський час називалася «Пірожок», якщо я не помиляюся, «Іж». 2715, де ви таке зустрінете на дорогах України? Це ж немає, це музей, дивись. Тут причепи, тут віз, тут ціла вулиця така. Не потрібно заходити в якісь ангари, там, накриття. Ти просто йдеш попри вулицю, і тут стоять такі самобутні, старосвітські, архаїчні возики. Подивіться на цього воза з дерев'яними колесами. Він ще колись на ньому дрова возили. І на задньому фоні розливаються заплави оболоні Десни, магічної чарівної Десни. Це одне з самих атмосферних поки що місць в Україні, таке кіношне, суцільне. На Чернігівщині подвір'я зазвичай обнесені дуже великими парканами, подвір'я обгорожені ці, але мене привабила оця зірка. Хто зараз з глядачів перший в коментарях напише, що означає ця зірка? Це в радянський час встановлювали цю зірку. Я прекрасно пам'ятаю, їх ще на Поділі було багато. Зараз це вкрай рідкісний екземпляр. От скільки ми ходимо по селах, це я вперше бачу за років останніх 6-7, можливо, за 10 таку зірку. Йдемо аж до Деснянського, десь пішки попри річку. Слідами, де колись тут Мазепа з Карлом вас переходили річку. Знаєте, що у вас такі місця, ти, так? Да. Це десь саме тут була переправа, чи де? Де вони річку форсували? Хто? Мазепа з Карлом, тим, шведами. А так, ось сюди, понад Десною, там пройдете, там Ярпу йде, і тут на праву сторону там стоїть величезний дуб, і він там обгорожений. Колись я учнів водив, так теж ночували у палатках. А ви вчителювали? Да. А де, в Мізині? У Мізині, А що викладали? фізику. І що з точки фізики, як можете пояснити те, що робиться зараз і як воно має бути? Так, що саме? Просять від Донбасу відказатися, Крим визнати. Що нам робити? От ми тако ходимо, в людей розпитуємо. От що робити? От що робити українцям? Ну, що робити? А дайте, завтра прийдуть і ще попросять. Так що, А з іншої сторони, якщо продовжувати, чи більше людей загине? ну, загине тут, воно спокон віков. Бились і все. А є школа, зараз є в Мізині школа. Що? Школа є в Мізині. Школи вже нема, будинок. Остався будинок. Лишився? А куди, в Деснянське їздять чи куди діти? Да, поки. Через 10-15 років тут. Ну, 10 дворів буде, хай 15. На весь Мезен? Да, А що, старі люди не полишались? да, пошти. Скільки Капець. зараз? Да. А скільки людей зараз живе тут? Ну, десь біля сотні, а то й того нема. А нам цікава історія, і хати ми фотографуємо старі. Стільки цих дерев'яних покинутих хат, одна попри другу. Страшно. Страшно. А ви не знаєте, тут недалеко на дворі зірка на будинку. Хто жив, можливо, якогось. А, то учасники Великої Вітчизняної війни. А ви не знаходили у себе на городі ніколи якісь кістки мамонтів тут не вириваються? Бо кажуть, що у вас тут все в тих стоянках старовинних. Може бути, це ж треба викопати. Я
коли ще в школу ходив, коли розкопки проводили, так там то метрів 5 у глибину. А, така глибина велика. Да, ну, вогнище було понад вогнищем 4 чи 5 куч кісток мамонта. Вони великі, ви бачили? Да, Це да. бивні їхні були, да, такі? Да, да. Хтось конем їде білим На так. білому коні хтось їде. Да. Це з Мезена хтось? Ми знаю, тут по путі О, може, метрів. кіньоша така упряжся зверху, дивись. Ну, Красота. ну, а ви западний, так там ті яких шлеї, тільки накидають, да і все, да? Так, у нас на Хмельниччині так, да. Ну, Подякували, ми побіжимо ще з конюхом поговоримо. Нам дуже цікаво, бо зараз рідко де коней вже побачиш. Хоча, да, щасливо. все, дякую вам, дуже поговорили. Гарного дня. Доброго здоров'я. А що це загубили? Це- А що це ви щось строїте, піска везете? Добрий день. Ні, не строю, а висипку роблю там. О, це Откуда ви? з Києва. Що у вас цікавого тут в Мізені? Не знаходили кістки тих динозаврів, мамонтів ви тут? Так у нас мамин і був і той, у нас же й музей там. Да, ми знаємо. А ви ніколи на городі нічого не знаходили? Цікаво. Ні, ні. Ні. А як оця штука називається? Оце напівкругла, таке дерев'яне. Бо в нас ми з заходу України, то у нас такого немає. У нас тільки такого Дуга, дуга, так? Да? дуга, а у вас туди ще одно шлої. Да, в нас шлиї. І в нас ще такі у нас балабони червоні чіпляють на коней. О, ясня. А у вас немає такого не чіпляють. Красота, гарно. Гарно. В 70-му году в городах вода була така большая. Залилось і тоді ще й траси не було під грунтовки. А як ім'я ваше? Михаил Павлович, Михайло Павлович. 46-го года рождения, 79-80, от 1 ноября пошел. Ота. А то кіт вас зустрічає прямо ж виді. Це моя трьохмасна. Трьохмасна, реально аж там зустрічала котя. Криси берет тільки так. Криси тако хапає. Крис хватає. А на зиму маєте сані чи ні? Чи снігу зараз нема? Та десь ні, сані є тут. Є. Запрягаєте буває. За зимою на вас вже не будеш. Ну да, да. Ви самі живете? Сам. І тримаєте коня. І коня, і корівка. 80 років почти. Пішов 80. І як? А що ж це, граблю. Он ангару, бля. Ото Сіно. А косите чим? Косарки косить, гроші заплатив. А, руками вже не косите. А вже одійшли голоди. Зараз руками ніхто не косить. Я з армії прийшов, так ще по 60 косарів було. У одну ручку йдеш. 60 чоловік отко в одну ручку йшли і косили. Да. Один за одним. Але там треба один такт майже було, і всі отак, один ритм. і це. Да. О, і у вас водка є, так? Да? Теж водка має? Да. Плаваєте? Чи Ну вже то вона не навесні гусей возив туди, а це час. Гусей? Да, Як гусей? маленьких. Продавати по річці? Ні, на пашу. Старих у мішках у лодку, а маленьких туди під берег до болота. І що, і там їх лишаєте? І лишаємо, Наскільки? вони взагалі до осені ходять. Тільки Просто тоді залишаєте хто ні на кого, вони самі коситься, ростуть? так виганяє, так вони вже тут ходять. Бо А як потім їх зловити? Чи йдуть дорогу? кожен свої знає. Все. Кожен свої, вони табунами ходять. А лисиця не брала там ніхто? От це час тут розвелось, так кури держися, гуся держи. У мене скільки курей перекрали, осталось тільки 11, 3 писушки на той, 4 молоденьких і 2 старих. А гусей на городі оставлено, час світ же зараз, бачите, виключають, да все, війна же той. А у вас є зараз ще якісь кури-гуси чи ні? Що? Кури-гуси є щось? Є, це кури тут були, а гуся ще десь на воді там ходять. Гарно. Цікавий мій чоловік. У вас і гусі, і Так я зоотехнік учився, на зоотехніки вивчився, тоді на машину бисенько в 63-му году я вже права отримав. Чим ми їхали? Ми машину лишили в Куриловці лишили. У Куриловку? Так, та ми тільки вийшли зараз.
Час А в назад. кого ж? А Міша там такий є. Так ви ж би машинка і такі А машинки. от цього Знаєте дядько. Знаю, Миша й Таня, Миша, мати. він теж, вона його теж І Мишею мене називає. Миша. А чого Миша? Не Міша, а Миша, так? А я знаю, Миша. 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 Мательосик. Ви його вже А щопнули. ваша фамілія як? Копилок Михайло Павлович. Ага, козацьке таке. Клас. Що, їсте? От сигарет немає, їсте щось солодке чи не їсте? Я той, не курящий. А їсте солодке, шоколад їсте? Та Чимось хочемо гостити вас? І ж не п'єте вже, так? І я випиваю. Випиваєте, бо. Випиваю, що і в житті цій вже давненько жила війна. Так же то держав корову сам, да і оце продав. Днів 5 їх продав за 40 тисяч. Нещасна година у світі настала, не одна сиротка без матки зосталась. Ой, пішла сиротка по світу блукати, дай своєї матки рідної шукати, дай своєї матки рідної шукати. Ой, пішла сиротка темними лугами, світив їй Господь Бог з трьома ангелами, світив їй Господь Бог з трьома ангелами. Нещасна година у світі настала, не одна сиротка без матки зосталась, не одна сиротка без матки зосталась. Оце, власне, в Мізені, в такому красивому кольоровому будинку, цей музей, про який ми говорили, найбільший сільський. Але ми дуже рано прокинулися, тому що день короткий, ми вже з 7 ранку на ногах, в магазині щойно випили кави і лупимо далі. Музей, на жаль, зачинений, часу нас чекати немає, коли на його відкриття. Ну, тут незліченна кількість експонатів. А саме цікаве, що не потрапило в кадр, ми в магазині пили каву і поспілкувалися з жінкою, котра є праправнучкою отого козака Сисоя, чия хата була саме десь тут, і де знайшли оці драконові кістки на його городі, коли він копав фундамент хати. Мені здається, вон під тою пірамідою скляною якраз фрагментових кісток того дракона. Зараз глянемо. Ну тут же штучно накидали кістки, то напевно справжня кістка, якась суглобна мамонта чи інших тих старовинних тварин, котрі тут жили. І археологічні розкопки з 907 року тривають по сьогодні. Оцей шур 2008 року сезону польових робіт. А тут з дерева зробили мамонта. Прямо біля музею. Стоїть мамонтик дерев'яний. Наївся. Ми знайшли справжнього мамонта з вгодованим животом, якого звати Мезик. І повторюю, що кожен поважаючий археолог себе в світі знає про це село Мезен, українське, на Чернігівщині, якому всього ж навсього живе десь 100-120 людей. В кінці 2025 року, 21 століття, на планеті Земля, на берегах річки Десна. %90 всіх будівель тут, в околицях Мезенського національного природнього парку, в самому селі Мезен-Мізен, вони складаються ось з таких балок. Дивіться, це конструктор Лего. От просто воно стоїть ось таке. Це зараз є в 21 столітті, так було в 20-му, 19-му і 18 столітті, коли війська Мазепи разом з Карлом саме тут десь в Мезені форсували річку Десну. Це було в листопаді місяці чи в жовтні 1708 року, і тоді для форсування річки вони почали використовувати ось такі балки. Вони розбирали сараї, деякі хати в людей,
і використовували їх для побудови переправи. Але в один момент ця переправа виявилася непотрібною, адже тоді почалася дуже рання зима, швидка, адже це такий був такий малий льодовиковий період. І річку скувало кригою, і по кризі можна було перебігати. Так вони форсували цю річку. А сам Карл з Мазепою отам далі на пагорбах сиділи і дивилися якусь підзорну трубу на той бік, де на тому боці знаходився особисто теж російський цар Петро І. Уявляєте, в ті часи самі царі, королі і самі головні гетьмани між собою воювали. Це уявляєте, що зараз на полі битв зійдуться там Зеленський, Трамп і Путін і будуть отут окремо сидіти в танках і стріляти. Але так ніколи не буде. Знаєте чому? Правління особисто воює, коли рабовласницький стан. Адже ці всі села належали Івану Мазепі, ці всі села належали Петру І. Це були кріпосні поневольні люди. І ті люди не воювали, тоді воювала знать. Адже коли ти кріпак, то воює знать, кріпаки ніколи не воюють. В них лише міняється хазяїн, котрий воює за них і котрий перемагає. Якщо Петро перемагає, вони стають належати Петру. Якщо перемагає Мазепа, вони належать Мазепі. І їхня доля – це просто весь час батрачити, без права, без особистої власності. І ніколи Верхівка, ніколи Зеленський, ніколи Путін, ніколи Трамп, ніхто не будуть, не Макрон воювати безпосередньо на полі битви. Але, як сказав свого часу Уінстон Черчилль, демократія дуже погана, але, на жаль, на сьогодні людство нічого кращого не видумало. Все ж таки. Тому що ідеалістичне суспільство, ідеалістична побудова взаємовідносин між людьми, так як ми хочемо там на картинках в соціальних мережах, це все утопія. Це неможливо, так ніколи не буде. Адже життя таке складається з грязюки, з крові, з гімна, з вбивства, але водночас з любові, з турботи, з хороших намірів, з честі, з доблесті. День і ніч, дуальність, вона всюди була, є і буде. Такі закони життя. А тут переправа сучасна, йдемте зараз підійдемо, цікава. Мезенський національний природний парк – це унікальне місце, єдине в Україні, де збереглися паромні ручні переправи через річку Десну, де люди переправляють свою худобу, на сіножаті їздять на ті сумські береги. І нам повідомили, що тиждень назад їх закрили, на жаль. Нам вже не поталинило на них прокататись. Відкриють їх вже десь в травні 2026 року, коли з'являться сіна на цих лугах. От воно, власне, напевно, що мужики в рукавицях стають отут на паром і отак відштовхуються, і через річку це все є 2-3 робочих. І вони ось цю штуку перетягують на той бік, можна машини перетягувати. Дуже унікальне явище. А його зараз забирають, тому що на зиму, зараз, коли морози, крига може йти по річці. І вона просто позриває паромиці і понесе туди їх вниз. Тому люди на зиму їх закріплюють. Силою рук 3 людей, дивіться, повільно, але паром поплив проти течії. Клас! Диви, ми метра вже 2-3 його сунули, так? Оце з парома, ось тут видно, над нами оці пагорби правої берега Десни за Мезеном. Це називається урочище Хоромки в сторону села Деснянського. От саме на цьому пагорбі десь і стояла командуюча, в описах є спогадах шведських воєвод, котрі приймали участь тоді в цій північній війні. Отут вони десь на горі сиділи і дивилися туди в ці підзорні труби, і де там російські війська на тому боці розташовувалися. А Полтавська битва була така символічна. Після цієї битви, по суті, Російська імперія почала становитися і стала відомою і мощною після перемоги в Північній війні. Мороз хороший, такий хороший, хлопці, мороз. Знаєте, чим Десна унікальна, ультраунікальна ріка, найунікальніша в всій Європі? Це одна єдина, остання велика ріка Європи, на котрій не збудовано жодного водосховища, жодної ГЕС, жодних штучних гатей. Тобто вона тече так, як текла тисячі чи десятки тисяч років тому і сотні років тому. А які краєвиди попереду? Всюди краса така наддеснянська. І тут на картах і місцеві говорять інколи на це Чернігівська, українська Швейцарія. No comments, як ми все любимо оці всі порівняння, скільки про це говорено, але воно далі продовжується в нас. Хоча тут на Швейцарію абсолютно нічого не схоже, це просто прекрасна наддеснянщина. І далі знов такі шаблонні штуки пішли до них. Стоїть дуже-дуже великий старий дуб, а написано 500-річний дуб Мазепи. От чогось нас люблять цю штуку. В кожному місті, в кожному 50-100 селі під цим дубом сидів Тарас Шевченко, під цим сиділа Катерина, під цим сидів Мазепа, під цим Кармелюк, так далі і тому подібне. То, що цей дуб однозначно був свідком цих подій, це да. Але чи вони тут сиділи? Там може хтось і сидів, чи шведів, чи... А тут якраз за Мазепу хочеться розказати. Це ж вічний ворог Росії. Російська імперія про нього дуже багато погано розказує, а наших ряд істориків возвеличують його до рангу національних борців за українську незалежну державність, адже в тому договорі, котрий саме десь тут був підписаний на весну 1709 року між Карлом і Мазепою, там начебто було про вольності України, про українську незалежну державу, котрою мав володіти Мазепа.
Але чи це його була ідея, чи це ідея була Карла, і взагалі чи це правда, достеменно невідомо, адже це лише записано зі спогадів Пилипа Орлика. Чому ж Мазепа став такий неоднозначний і хто він такий насправді був? Це була дуже неоднозначна і дуже специфічна особистість. Україна тоді була поділена на два вектори впливу. В принципі, як сьогодні залишається, прозахідний і проросійський. І воно було поділено між двома гетьмани. Правобережні гетьмани – це більше, котрі дотримувалися української незалежності або союзу з поляками. І лівобережні – це ті, котрі більше прогиналися під Московську державу, а потім під Російську імперію. Мазепа якраз належав до того роду, його від свого батька, який був прозахідний. Він навчався в Європі, в Польщі, в Варшаві, він навчався в Нідерландах, в багатьох західних країнах. І потім він прислужував гетьмана Петра Дорошенка. Він був хорошим дипломатом і що Мазепа володів шаленою харизмою і шаленим вмінням привертати увагу людей і жінок. Про це описано і в Байрона, як він користувався увагою жінок. Це написано в багатьох істориків, на багатьох картинах. І він їздив на перемовини з турецьким султаном від Петра Дорошенка. А в той час було замість грошей взагалі нормою возити ясир. Взагалі найбільшим товаром на території України, що татари чим займалися, чим турки грішили, та всі це торгували людьми. Козаки теж при разі потреби везли там. Ну, що таке взагалі козак? Були запорізькі козаки, котрі на Запоріжжі були вольні, а були інші реєстрові козаки. У Мазепи якраз були реєстрові козаки, ті, що записані під протекторатом там Польщі. І він там віз з собою кілька десятків людей, аби перемовини йшли краще з турецьким султаном. І йому не пощастило, що по цій дорозі вже до Стамбула, туди до Константинополя, він натрапив на загін Івана Сірка. Якраз справжніх запорозьких, тих вільних, анархічних козаків, котрі рубали всіх і були якби за вольності, але моментами більше в Союзі таких були з лівобережним на той час гетьманом. Захоплює, каже, ах, ти попався, ти ще нашими козачками торгуєш. Після цього Мазепу доставляють до гетьмана Лівобережної України Самойловича. І задумайтесь лише про його харизму. Замість того, аби стратити Мазепу, Самойлович призначає його вчителем для своїх дітей, а згодом посередником між ним та московським царем. А вже у 1687 році Мазепа віддячує Самойловичу тим, що організовує проти нього заколот. Скидає його від влади, Самойловича висилають у заслання, а сам Мазепа стає гетьманом Лівобережної України. Потім він починає прислужувати Петру, і вони дійсно почали дружити. І це правда, що Мазепа давав клятву Петру І, що він вірний завжди буде російській короні. Один момент тоді починається велика північна війна, оце між російським альянсом і шведським альянсом за володіння країнами Балтії. Мазепа воює на боці Петра І, але він розуміє, що у шведів дуже сильна піхота, і в шведів величезний шанс перемогти є в цій війні, що швидше всього Росія програє цю війну. І Мазепа думає, я тихенько піду все-таки до шведського короля. Тут дуже все складно. Мені здається, знаєте, чому ми його робимо все ж таки героєм? Адже тут збіглися інтереси національні, то, що ми хотіли свою державність, і збіглися корисливі меркантильні інтереси самого гетьмана. Він в той час хотів більше наживи, він думав, що шведи переможуть, і він тут стане дійсно володарем цих земель, котрі йому пообіцяв Карл XII. Теж, до речі, зовсім молодий король, котрому там було в районі 30 років, так само, як Петру І. А Мазепа теж на той час був за тими мірками старий, 60 з чимось річний дід. Ну і, звичайно, ще було обурення. Багато козаків дійсно не підтримували Росію, ненавиділи російську корону ще з давніх часів, адже Гетьманщина була практично вся подавлена. До цього причасть мав так само Іван Мазепа, котрий свого часу підписав коломацькі статті, котрі практично повністю анулювали і знищували так звану Гетьманщину, українську автономію. І на цих землях, де ми зараз саме знаходимося, тут дуже мало було населення. І є такий термін в історії, який називається «великий згін». Людей сюди або тримати в своїх володіннях, або їх мати кріпосними, про те, що ми вже говорили про кріпосних, підвладних, котрими можна керувати, котрі тебе на землі будуть працювати за миску каші, за то інше. Їх зганяли звідти. Їх зганяли з Поділля, їх зганяли з Київщини, їх зганяли з Полісся. Адже там було набагато більше населення, там були сприятливіші обставини до життя. Тут було пусто. І от Мазепа займався теж таким. Тому більшість сіл, котрими ми сьогодні йдемо, Мезин, Курилівка і весь цей ряд сіл, вони всі зігнані людьми звідти. Мазепа на цих землях заробляв просто шалені гроші. Знаєте на чому? Горілку. Він почав тут просто робити спиртовні в кожному селі, продавав горілку в Росію і на цьому дуже сильно збагатів. А руський народ всю життя отличався тим, що любить дуже добре заквасити. Горілка в Росії розходилася. Оця вся місцевість, Чернігівщина, сучасна Сумщина, вони просто всі кишіли спиртівнями, гуральнями, де робили спирт. І росіяни нас все життя називали проклятим словом мазепинці, потім петлюрівці, потім бандерівці. Це три персони в нашій історії, від яких росіян тіпало. Якщо Петлюра і Бандера, їх Росія ненавидить за те, що вони боролися за українську незалежну державність, то чи було це так з Іваном Мазепою? А, да, це Мазепине трон, Мазепине. Там для Мазепи, а тут для Карла, дивись. Приємно мати справу.
свого часу народний депутат, голова цих колгоспів. Він був депутатом Верховної Ради і дуже здружився з тодішнім президентом України Леонідом Даниловичем Кучмою, котрий родом теж з Новоарцівського району. Вони тут на горі будували наче будинок відпочинку колгоспників, але потім по факту самі приїжджали сюди відпочивати. Тому ця місцевість в народі отримала назву Кучмина дача. Знаєте, в тему нашого сьогоднішнього випуску про ці договори з Росією, про всі мири з Росією, слід згадати, що в часи правління Кучми в 1997 році був підписаний один з найважливіших і один з багатьох договорів між Україною та Росією про визнання територіальної цілісності та недоторканості України. І на той час Борис Єльцин, президент Російської Федерації, підписав цей документ, але вони порушили знов цей черговий договір. Ще для мене Кучма особисто запам'ятався, знаєте, чим в 2009 році мені поталанило прочитати книжку «Україна не Росія», котра начебто належить перу авторства другого президента України, хоча я швидше всього думаю, що її писали для нього якісь історики, якісь розумні люди. І свого часу вже, здається, Медведєв чи Путін сказав, каже, що український націоналізм почався з времен Кучми, коли він видав книжку «Україна не Росія». Книга насправді таке, в націоналістичному дусі, після якої в тебе гордість прямо проявляється, тому при нагоді матимете можливість, почитайте цю книгу, я рекомендую однозначно. От і воно закрите, трошки вже занедбане, занепавши, але загалом доглядається. Хтось тут це охороняє. Оце такий палац, в якому Кучма приїжджав сюди повідпочивати з виглядами прекрасними на Десну. Як ви думаєте, в вашій думці в історії України Кучма позитивний персонаж чи негативний? От принаймні цей момент, що він написав цю книжку, яка дала великий поштовх, велике розуміння, що ми є українці, що в нас є своя державність, але водночас в часи правління Кучми якраз кримінальні клани, олігархат весь створився. Знищилась тоді українська армія, тоді корупція просто процвітала, тоді руйнувались дороги. Був суцільний такий безлад. Моє дитинство якраз минуло все практично за Кучмою, те, що я згадую. Це сама люта бідність. Тобто персонаж двоякий. Є наче невеличкий плюс і є багато мінусів. Аналогія знову ж таки з Мазепою, що в того є певні наче плюси для державотворчих процесів України, але водночас більше меркантильні інтереси ним більше керували. Точно так само я думаю про Кучму. Це мої особисті такі думки. Просто Мазепа там десь в сивій давнині історії загублений, про нього простіше згадувати лише все хороше, а не таке погане. А Кучма, от він ще живий зараз. Українська Швейцарія, так? Але ми зараз знайшли український Бангладеш, покажемо наша українська Швейцарія. Дивіться. Запрошую сюди, подивіться на український Бангладеш. Раз, це дача екс-президента України Леоніда Даниловича Кучми. Дивіться, що робилося в президента зі сміттям. Окей, можемо ще припустити, що це сміття вже після давно Кучма не президент, давно помер цей Боровик, народний депутат, що це просто роблять місцеві люди. Але їх тут немає насправді, це викидається з дачі. Тоді інше, в цю сторону. Труба з-під землі виходить раз, величезна. Можна подумати, просто вода дренажна стікає. Та де там? Що робить президент? Свої какашки, свій душик помитися, тут з панянками не відпочивали. Звичайно, вся каналізація просто зі скелі виходить трубами, стікає в яр і одразу зачаровано Десну тече. Яка ж українська Швейцарія? Український Бангладеш можна це називати. Корінь всіх наших проблем закладений в наших головах. Включно з президентом, включно з народом. А президент – відзеркалення народу. Народ тоді обрав такого президента. Теж завдяки українському народу все, тому що навіть цього хотів, навіть цього вимагав. І що в такому випадку у нас є завжди важливо? Є українська освіта. Ми маємо розвиватися, маємо думати. Лише освічене населення буде обирати нормальну владу, адже влада – це відзеркалення народу. Нормальне суспільство, освічене з головою, нормально освічена влада. Відсутність сміття, відсутність труб, котрі з лайном стікають в наші ріки, в яких ми купаємося і своїх дітей потім окупаємо. Тому вкотре повторюю, щоб всього не було, що ми жили в нормальній країні, нам потрібна нормальна освіта. В сьогоднішніх реаліях, в сьогоднішніх умовах ходити в якісь стаціонарні заклади освіти дуже важко. Тривоги постійно, діти в укриттях, прифронтові території постійно бомблять, особливо багато хто зараз виїхав за кордон, ви перебуваєте в Польщах, в Німеччинах, ви не можете піти в нормальну українську школу, щось вивчати. Тому хочу порекомендувати онлайн-школу Bookie School. Це школа, де є понад 1800 репетиторів для покращення ваших знань у будь-якій сфері. І саме цікаве, вони сходяться по вайбу. Це цікаві люди, котрі горять своєю ідеєю, своєю справою. Цікаво вам би було слухати історію від мене. Щоб людина, котра говорить історію, отак послухати історію і не її вивчати. Там такі самі викладачі, як я, котрі горять своєю ідеєю, горять тією темою, котру вони викладають. Будь-який предмет є в онлайн-школі Bookie School.
біологія, хімія, фізика, історія. І ще до цього бонусом йде безкоштовний English Speak Club. Тому, якщо перейдете за цим QR-кодом, ви отримаєте перший урок безкоштовно, спробуйте, підберете свого викладача, зрозумієте, що вам це подобається, а це однозначно має подобатись. Адже ми хочемо розвивати країну, ми не хочемо бачити український Бангладеш, ми хочемо бачити українську Швейцарію, освічене суспільство. І потім за промокодом ХАЩі ви отримаєте 10% абсолютно на весь курс навчання, щоб ми не мали таких кучменних дач, і щоб ми не мали проблем з Росією, дурних договорів. Адже коли у тебе є розум, ти підписуєш і хороші договори, і маєш якісну країну, і чисті яри, і прекрасні ріки. Леонід Данілович прилетів смажити шашличок. Вони прямо ось такі собі гвинтокрильні майданчики тут будували біля цих палаців. Це ви тут сторожуєте чи що? Ні. А, добрий день. Добрий день. А ми думали, що може така дача Кучми. То, хлопці, не дача Кучми, то нашого покойного председателя. Боровика, да, нам казали. Боровикова хата. Але казали, що Кучма ж прилітав сюди, з ним дружили вони тут. Сюди прилітав Медведчук був. Медведчук був? Да. Отож там зробили площадку. Нам ми щойно бачили, так. Кучма перший раз приїжджав, це коли там м'ясокомбінат. Він приїжджав на переробку, це перший раз він там був. А оце теж валиться ця дача, така ми бачимо, нікого немає, все воно таке. Хлопці тут, два охранники були, топили, тож вона газом топилася, то перейшли на дрова і дровами качегарили. А тоді, як він помер, так все як і осталося. І стоїть, обсипаються так потроху. Для того, щоб все підтримувалося, треба щось вкладувати. Гроші, це така махіна. Да, а гроші... Хочемо піти на село, де лишилось там 2 хати. Сміла. Хутор Смілий. Смілий його туди. Там, хлопці, вже ніхто не живе. Взагалі ніхто? Нікого немає. О, нам таке цікаво подивитися. Розвалені хати. Жінки, дядько у 13-му році вмер, і це все, більш там ніхто не живе. А хати покинуті стоять, як в Чорнобилі, так? Да? Угу. Оцей будинок, ця хата є типовим представником класичним цієї частини Чернігівщини, більшої північної Чернігівщини. І вона тут в місцевості має назву П'ятистінка. П'ятистінка, тому що посередині, якщо дивитися на цю хату, якби її зверху розрізати, там посередині отак 5 стін проходить внутрішніх, котрі розподіляють на житлову площу, посередині там коридор і збоку, де худоба трималася. 5 стін, і всі місцеві ці старі хати називають П'ятистінка. І таких хат, що тут дуже-дуже багато позалишалося. Але саме в селі Деснянському їх вже значно менше, якраз за того голови колгоспу, який там дачу з Кучмою будував, за того народного депутата, бо він тут повиділяв цегли на це село, і тут вже багато цегляних хат, яких 2 чи 3 штуки на весь Мезен можна зустріти, а в Деснянському їх вже побільше. Отаку архітектуру, такі забори і такі брами, котрі загороджуються подвір'я, в Україні тільки можна зустріти тут на Чернігівщині, частково на Сумщині. Все. Годі в інших регіонах України щось таке подібне навіть шукати. У нас тут під час експедиції починає йти сніг у грудні. Перший сніг, здається, в цьому році, я принаймні не бачу ще снігу, але він вже політає, може зараз і сильніший вальне. Колись так само в таку снігову погоду в лютому 1654 року, вже потім на березень, Україна в своїй історії, а власне Богдан Хмельницький, підписав першу угоду з московитами. З Московським царством, з Московським царем. Тоді вони підписали березневі статті. Угода, котра гарантувала безпеку для України, те, що українське козацтво, це котре після Великої визвольної війни набуло величезної сили, підпорядковуватиметься російському царю. Він бере нас в своє лоно і охоронятиме все життя, охоронятиме православ'я, українців як таких. І Богдан Хмельницький, напевно, хотів краще, а водночас він був заслабкий духом і не міг зібрати стільки сили, щоб спромогтися думати про свою повністю незалежну державність. Він шукав якоїсь протекції. Недарма колись про нього Шевченко дуже багато в своїх віршах писав і прямо проклинав Богдана Хмельницького, вважаючи його основою всієї непасті і занепаду України. Там, ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Це наче мати, рідна Україна, звертається до Богдана Хмельницького. Це був перший договір наш з московитами. І 1654 року цих договорів до
вже часів незалежності України було кілька десятків. І чим вони всі оберталися, ну, якщо коротко сказати, завжди якимось обманом. Між договорами, звичайно, були ще такі перемир'я, в яких Україна не приймала участі. Це знову є аналогія до сучасного часу. Андрусівське перемир'я між Речою Посполитою та між Московською державою, коли, по суті, Україну поділили по Дніпру і на сфери впливу. Взагалі, без участі України поділили її майбутнє. Чи це трішки не нагадує сьогодення, коли знову Путін з Трампом зустрічаються на Алясці і вони визначають подальшу долю України? Чому наша така доля завжди, що хтось вирішує за нас? Як ми маємо жити? Ну, може, ви знаєте відповідь на це питання. Я, в принципі, знаю відповідь на це питання. Освіта, якість населення, особиста гордість. Адже коли є освіта, тоді є вміння будувати свою державу. В цих подорожах є дві цілі, за яких ти ходиш. Це люди, ці прекрасні, котрі зустрічати. І ось такі моменти. Я ще не був, але я вже відчуваю, я вже бачу, що там. Ти що, такі ще круче, я тільки на Дністрі зустрічав, там район Бакоти. Вау! От тобі Десна, от тобі Чернігівщина. Весною це все розливається, і це все в воді, я бачу фотографії в інтернеті. Зараз тільки такі озерця. Кліном приємно жухле листя, вогка небо лягло на ліс. Просто небо летить сокира та змія, в темну ніч повзе. Срібний місяць сховав за хмару, напилася роси земля, заплелись із корінням трави в темну ніч. Змія повзла темною серед ночі, темна змія повзе серед темної серед ночі, темна змія повзе. У нас завжди кілька є цілей в цих експедиціях. В першу чергу це, звичайно, мандри, котрі ми дуже обожнюємо. Ну, чи тут правильно буде сказано, в першу чергу. Просвітницька діяльність, в якій ми хочемо показувати нашу Україну, яка вона цікава, аби ви, українці, знали, в яких краях ви живете, бо часто ми не знаємо далі свого села чи далі свого містечка. Історія, правдива історія, просвітництво – це освіта, про яку я стільки разів говорю. Ну і, звичайно, збори, котрі ми проводимо. Сьогодні у нас, наприклад, вже чергова людина, котра влітку, коли ми проводили івент 5 років нашому проєкту і збирали 1 мільйон гривень на 3-ю штурмову, там кілька людей задонатило по 100 тисяч гривень, аби піти з нами в експедицію. Сьогодні з нами Олексій з Гуляйполя. Містечко, чи є сьогодні таку Махновщина. Ми коли знімали про Гуляйполе, воно в напівоточенні, дуже важка там ситуація, і навіть щоб на тому напрямку підтримувати наші війська, потрібно не забувати донатити попри всі там скандали, міндічі, Єрмаків, оце все, на цю всю сволоту, котра завжди крала своїми кварталами і зі всім, і продовжує далі красти навіть в такі часи, коли ви скидаєте по 5-10 гривень, але це не причина не далі не скидатися, тому що воюють не Єрмаки з міндічами, воюють прості хлопці. І люди розуміючи, тому да, Олексій, це величезно тобі вдячний. Я був на цьому івенті офігівши, коли оце така кількість людей по 100 тисяч задонатило, що просто піти з нами помучитись лісами полазити. Диви, які руки. Чистесенькі руки, спини болять, спимо в якомусь лісі вовчому. Хто з вас заночував би в лісі? Тут нема ні хат, нічого. Там далі хутір мертвий повністю. Ми навіть не хотіли біля мертвих хат ночувати, біля води, бо біля води дуже холодно. Тому ми отут в лісі, в глухому. Тому дякуємо всім, хто підтримує Збройні формування України, хто дивиться нас. Поширюйте відео, підтримуйте все українське. Це зараз сама смачна гречка. На планеті ви в ніякому ресторані Києва ніколи не з'їсте. Парижа, Лондона, Брюсселя, ніж ось ця гречка з волонтерською тушонкою. Белісімо. Якщо по тарілках, чи з кастрюлі їмо. Я б не пропонував з кастрюлі їсти нема. Або хто хоче туди. Може хто. Розпівали четверті півдні, зайнялася нова зоря, просинаються сонні люди в темну ніч, змія вповзла.
Різнобарв'я зимових мандрів полягає в тому, що перший день нас світить сонце, потім мороз 5-8 градусів, біля річки ти промерзаєш, а наступного ранку ти прокидаєшся і потрапляєш ось в цей різнобарвний туман. Йдемо в той туман. Туман небуття, туман руїн і туман забуття, бо про такі хутори вже ніхто й не пам'ятає. Потрапляємо на хутір Сміле. Я вже повторюю, що Чернігівщина займає перше місце в антирейтингу серед українських регіонів по кількості вимираючих населених пунктів. Їх тут сотні. Зараз цю снігову погоду воно набуває особливих такого шарму, депресивного. Бачите, в радянський час, як жахливо модернізували будинок, оббиваючи його шифером. Ось цим некрасивим, естетично, в першу чергу, чи в другу чергу, а в першу чергу, що це шкідливий. Ви знаєте, що це весь алібастер, ці суміші алібастерові, вони в Європі навіть заборонені на території Євросоюзу. Це винахід соціалізму, і він дуже шкідливий, він викликає ракові захворювання, випромінювання там. Тобто це суцільна шкода. Ну і в таких хатах для мене особисто, як не фахівця, дуже важко зрозуміти, якого року ця хата. 40-го, 60-го чи 1840-го. Воно може бути все. Тут треба бути фахівцем там по сволоках, дивитись по балках. Ну, що ж все, 20-те таке століття, а які конкретно десятиліття. Тут я не можу взагалі нічого казати. Дивися, наречена і наречений. Ого! Блін, ми вже бачили всяке в своєму житті, фотографії, весіль, покинуті там альбоми. Ну що просто малюнок на глині, котра обліплена по дереву, і намальований малюнок. Це щось дуже унікальне. По стіні сільської хати така ваза з квітами. Оцевка горту, того, що ти унікальне, бо бачу, точно можна вже віднести. Це супер унікальна річ. Хочете собі так на весілля намалювати? На стіні себе десь в квартирі. Заходиш в квартиру і ти малюнок на стіну. В одному з будинків ми знаходимо такий артефакт. Для багатьох з вас це може бути ультрановинка і незрозуміла річ, дивіться, як Пепсі-кола пишеться. Тут написано «Зроблено в СРСР». І це не копія, тому що ви зараз не повірите, це буде смішно звучати, ви Кока-Колу, Пепсі-колу можете купити на кожному кроці, в кожному супермаркеті, в кожному самому задрипаному ларьку. В радянський час серед молоді, особливо серед людей, це щось було на кшталт того, там, не знаю, айфон, кожен мріє випити Кока-Колу. Це для радянської людини стало такою мрією якоюсь отримати цю Кока-Колу. В портових містах, таких як Одеса, там якісь Севастополь, Новоросійськ. Люди в якихось моряків намагались вимінювати цю Кока-Колу. За шалені радянські кошти купували Кока-Колу. Кока-Колу, Пепсі-колу. Різниці ніхто не знав. Всі просто марили цими напоями. Радянська влада це розуміла. В один момент захотіла заробляти гроші в прототип Кока-Коли. Вони створили такий напій, який можна ще сьогодні на полицях магазинів рідкісно зустріти, який називається Байкал. Але Байкал не користувався популярністю такої Кока-Кола. Всі все ж таки хотіли американська Кока-Кола. Це як Жигулі і БМВ. Всі хочуть БМВ, яке там Жигулі, то не роби. Так совєтам теж не вдається з машинами. Ну і в один час цікава історія з Пепсі-колою, що це одна з перших небагатьох дійсно американських компаній, яка мала домовленість з радянським урядом. І вони перші сюди комерційно, я не знаю достеменно на яких умовах, почитайте в інтернеті. Я дивився, як з'явилась Пепсі-кола в СРСР. Рубль же нікому не був потрібен за кордоном, і вони міняли її на зброю, і, здається, на підводний човен вони обміняли першу партію здорову Пепсі-колу. Я дивився таке відео. Вау. Ну, я там багато дуже цікавого довкола цього. Це потрібно почитати. Зараз не ловить ніякий інтернет. Я не готувався до цього, бо я не знав, що я знайду. Пепсі на зброю, оце от. Пепсі на зброю, отак. Ще такі пляшечки тут, як свідки тих зажиточних часів 80-х років, а такі хутори, нагадую, вже стрімко помирали тут на Чернігівщині, вже десятки хуторів в 80-х роках зникали і помирали. Тут на цьому хуторі ми знайшли кілька десятків людей, і ці всі люди мертві. Вони лежать тут на кладовищі. В селі є лише мертві будинки. Людей тут абсолютно немає. Від цього навіюється дуже багато моторошних думок. Але зараз інформація, яку я вам розкажу, для багатьох може стати шоковою, для багатьох може стати новою, і котра в цю похмуру, депресивну зиму з блекаутами веде вас взагалі в великий стан депресії. Поговоримо про людей в Україні, людей живих і людей мертвих. До повномасштабного вторгнення Московії на територію України в Україні щороку офіційно скорочення населення було в районі 300 тисяч чоловік. Вдумайтесь на секундочку. 300 тисяч чоловік щороку. Це приблизно як місто Хмельницький, це там плюс-мінус як Полтава. Тобто кожна людина, яку ви зараз бачите, дивлячись це відео з Хмельницького,
Уявіть, що всі на вулиці мертві, їх не буде. В Тернополі ще менше населення, нікого немає. Всі маленькі, старі, діти, всі зникають. Це було до повномасштабного вторгнення. З повномасштабним вторгненням Україну офіційно лише, заявляють владу, покинуло десь близько 5-6 мільйонів чоловік населення, котрі виїхали. Лише ми можемо здогадуватися, скільки людей там перейшло Карпати, переплило Тиси, скільки людей виїхало неофіційно. Влада ж намагається подавати завжди інформацію, щоб не так критично ситуація виглядала. До прикладу, тут, де зараз я стою, і зараз, куди ми вийдемо на вулицю, офіційно у всіх документах влада для виборців, для всіх подає 23 місцевих жителі населення. По факту їх 0. Я не скажу, що по всій Україні так. Звичайно, цей хутір – це моторошне місце. І в кожному селі, де ми мандруємо, в кожних хуторах ситуація плюс-мінус так десь 10-15 разів. Тут взагалі 23. Інколи вона в 50 разів різниця, де написано 50 чоловік населення, а по факту воно там 0. В містах деяких ситуація, звичайно, абсолютно інша. На сьогодні, якщо ви почитаєте новини, зараз погуглите, вам всюди всі напишуть, що в Україні 36 мільйонів населення. Хочете щось страшне? 36 мільйонів населення – це те, що ми вважаємо своєю територією, це з окупованими територіями. Це, напевно, там з Крим. Це громадян України, котрі там наша влада намагається і наша статистика показати, скільки їх живе в Україні. Хоча ще в 2023-му, на початку 2023 року, спілкуючись з фаховими прикордонниками, котрі знають реальну ситуацію в Україні, вони мені тоді говорили, що, і я цілком сам логічно це розумію, що в Україні лишилося не більше 25 мільйонів чоловік населення. Що зараз відбувається на кінець 2025-го, початок 2026 року, ви можете лише здогадуватись, і скільки таких сіл, і скільки таких міст, скільки загиблих, скалічених душ на цій війні, скільки людей, котрі щодня покидають цю країну. Чого вартує лише закон, за яким нещодавно лише десь на «Українській правді» я натрапляв на статтю, що Україну покинуло близько 140 тисяч молодих чоловіків, це не враховуються жінки. Тобто це ті люди, котрі мають були би будувати і мають будувати цю країну. І у нас лише є сподівання, що вони сюди повернуться. Але дивлячись на такі села, де залишилось лише кілька десятків могил, пустка і такий туман, який як просто кіношні декорації, ніщо краще доповнює цю гнітючу, безнадійну самотність, цю моторошність, цю депресню. І в цій самотності, в цьому всьому можна повністю збожеволіти. Я пам'ятаю, аналізуючи цю всю інформацію ще в 22-23 році, маючи якісь там особисті життєві ще на сімейному фронті проблеми, я себе так загнав, що я навіть цього не соромлюся, що мені доводилося десь ледь не потрапляти в лікарні спеціальні, тому що моя голова від'їжджала, вона не могла перетравлювати, не могла нормально сприймати масштабів всієї цієї катастрофи, яка відбувається зараз в країні. В якійсь миті ти думаєш, що тебе абсолютно ніхто не розуміє, що ти сам живеш в цьому світі, можливо, ти дійсно божевільний, з тобою щось не так. Тому що хтось радіє, хтось ходить по кафешках, хтось займається купівлею нових там айфонів, телефонів, смартфонів, квартир, машин в цей божевільний час, коли шахеди прилітають по будинках, коли ці села вимирають, відбувається відтік населення, коли ти чуєш 1/3 знайомий загинув на фронті, 3-й, 4-й поранений на фронті, а 5-й, 6-й знайомий твій, в мене є такі знайомі, я їх не назву вже друзями. Вони перейшли Тису, вони перейшли Карпати, вони втекли, і тебе оповиває повна безнадія, повна зневіра і душевна страшна самотність. Аби її подолати, хочу вам запропонувати лише порадити, скористатися платформою психологічної онлайн-підтримки Mindly, де ви можете поспілкуватися з фахівцями, котрі розбавлять вашу самотність, котрі розбавлять вашу безнадію. Я вірю, що за цим туманом і за цими покинутими будинками кожного з нас і в нашої держави, в нашої країни, в нашої нації, загалом людства настане щось світле і позитивне. І ми мусимо до цього рухатись. Тому за промокодом ХАЩІ отримайте 10% знижку, а перейшовши за цим QR-кодом, пройдіть онлайн-консультацію, підберіть спеціаліста, котрий позбавить вас всіх тривог, депресій, самотності. Спробуйте надати своєму життю барв. І нехай лише моя оця яскрава куртка розбавить ще над сумну, над депресивну інформацію, яку я вам зараз скажу. З 2022 року, коли почалася ця жахлива війна, велика, її частина складова від 2014 року, Україна займає зараз перше місце в світі по кількості природних смертей на 1000 осіб населення. І Україна займає останнє місце в світі по кількості новонароджених людей, дітей на 1000 осіб населення. Руїна, катастрофа, геноцид, знищення. Я не знаю, підберіть самі слова до цього періоду. Жах, жах і жах.
Африканські, азійські країни, європейські за рахунок зовнішньої міграції стрімко зростають. Україна найстрімкіше в всьому світі занепадає. Українців з кожним днем менше. Поки я говорив ці слова, вже на кілька українців стало менше. Зачаровані темні хати, тихо повзе змія, наче мертві поснули люди, вся земля заворожена. Та я вже сам подивився, чувак, тут все. Носки можна викручувати. Взуття мені просто важко дуже це. Мандри. Мандри з хащами. Людина 100 тисяч заплатила, щоб відчути таке. В нього таке саме з носками, я думаю. Саме цікаве, що організм, скільки я ходжу в такі експедиції роками, скільки ми намокали, провалювалися, мерзли. У тебе включається якийсь ресурс, що ніколи не захворієш. виживання. Ніколи не захворієш. Переходить в інший. В Києві потім в метро зайшов, на тебе якась чехотка чихнула, і ти потім 2 тижні конаєш від температури. Ще в цій експедиції по дослідженню вимираючої мальовничої Чернігівщини, як ви помітили, хочу згадувати всі договори, котрі Україна укладала з Росією протягом нашої історії. І задатися таким питанням, і задати до вас питання знову, як зараз бути в Україні? Чи підписувати ці мирні угоди, чи йти на поступки, чи не йти на поступки. І в історії ми багато такого мали. Звичайно, були там типу глухівські статті, ще якісь статті, котрі пом'якшували стан нашого українського козацтва. А, звичайно, були такі угоди, знову, які я згадував, Андрусівське перемир'я, Берестейський мир. І Росія тоді пообіцяла не нападати на Україну, хоча, направду, не визнала незалежність Української Народної Республіки, котру в той час багато хто визнав у 1918 році. І вона потім це порушила, оголошуючи одну і другу війну Україні, врешті-решт перемігши в цій війні, де сформувався Радянський Союз. Вже в кінці 1922 року, коли офіційно прийнято вважати День заснування Радянського Союзу, був підписаний союзний договір. І за цим договором Україна, Росія, Білорусь, там країни Кавказу, в будь-який момент вони мали право типу вийти за Конституцією з цього Союзу Радянського і жити за своїми правилами. Але де-факто цього зробити неможливо було. Росіяни тоді знову нас обманули. Звичайно, 1994 рік, Будапештський меморандум, потім договори 97-го року, про котрі я вже згадував. Ну, вже чого варті 2014, 2015, 2016 роки від перших і всіх послідовних мінських домовленостей, за якими російські війська, російські угрупування, спецслужби, котрі були присутні на Донбасі, мали звідти вийти. А вони по факту звідти ніколи не виходили. А в 2022 році вже наплювавши на будь-які зобов'язання, на будь-які міжнародні договори, закони, пакти, договори, конституції, угоди, вони колонами посунули сюди. І отже, скоро вже рівно як 4 роки триває ця кровава каша, і Україна зараз стоїть на кону чергового вибору, чергового підписання якихось мирних домовленостей, угод або продовження цієї війни. Дуже складний вибір і невідомо, як воно обернеться. Хочеться лише вірити, що нас чекає щось світле, і ми з цієї ситуації вийдемо якнайкраще і збережемо свою українську державність і українську націю. І в цих рейтингах, а й антирейтингах ми врешті-решт почнемо займати не перші місця з негативу. А зараз рухатись потрібно. Рухатись, розвиватись, вчитися. Рухатись, щоб ноги були теплі, котрі зараз мокрі. Рухатися, щоб будувати свою країну, націю. Рухатися просто, щоб жити. Так, це вже криски чи криски? Кришки. Криски. Дійшли мене. Ми через ліс від Мези знайшли, а від Курилівки.
А, ну Ще- так, ще тепер куди вам треба? Ще вчора. Та сюди десь дойти треба когось. Магазин знайти зігрітись, бо ноги мокрі всі. Тому через таке болото, якщо перейшли там біля забіленої криниці. Знаю я те болото. Знаєте? Знаю. Так щось хотіли спитати, вже навіть не знаю, що спитати вас. Вже забули. Що у вас тут Мазепа був в цих краях, з Карлом був, з цим Петром воювали, що він такий. Потім його на гроші на гривні нанесли. Підіть Мазепа, я не Мазепа, туди дорога, лопатіть. Ось сюди по дорозі, де це машини їхали, туди це до 3 кілометрів. Мазепу і найдемо. І наша Там Мазепа й найде, там є Дякую. відразу на углі магазин. Телевізори будеш показувати. трошки бля в телевізорі, так. Подивимось. Давай її цю коробку я разом. Це вже немає. Ми хороші історичні фільми знімаємо. Історичні. Так, а я не старий. А от ми вас питаємо за Мазепу. Що ви Не думаєте? жаль, діти. Добре. Пішли. А ти за дуру, я думаю, що я знімаю. По якій причині ви тут знаходитесь? Ми знімаємо кіно про Мезенський національний природний парк, доводимо до вашого відома. Ми ж йдемо місцями, де Мазепа з Карлом воювали проти Петра переходили. Що знаєте за Мазепу? Чули? Не поняв. Іван Мазепа, той, що на 10 гривнях намальований, гетьман України. Чули про такого? Такого дядька чув А хто він, що він в історії, то не дуже знають. по історії. Ну це український наш, як кажуть, захищав нашу рідну Україну. Ага, цікава думка людей, да, отак. І ще одне коротке питання. Що нам робити зараз з Росією? Підписувати мир, воювати далі? Що думаєте? Я думаю, кацапа вигнать. Вигнать? А як, якими силами? Будь-яким. У мене 2 сини. Племянник. Я На війні всі, на фронті? так. Все. А ми зрозуміло, подякували вам за синів і за позицію. Пам'ятаєте те, що я вже говорив, що свого часу за феодалізму, за кріпосного права воювали багатії, так як Петро, як Мазепа. А в часи демократії, в часи вольності, коли народ весь вільний, воюють сини простих отаких мужиків, дядьків, котрі все життя тут гарували на землі, руки свої стирали, котрі воювали в Афганістанах, котрі ті на каміння носили на пузі, аби збудувати такі будинки, так само ці колоди таскали, тракторами орали ці поля, не доїдали, не досипали, ходили в поганому взутті, жили завжди важко. А тепер їхні діти, їхні племінники, чоловіка сльозу пускає, знову не воюють. Оце величезні мінуси, наслідки демократії. Життя абсолютно недосконале. Да? І в такі моменти стає дуже сумно. Адже людині десь в душі кожній хочеться якоїсь справедливості, такої прямо аж дитячої, де всі будуть рівні, де всі будуть праві. Чого й хотіли в 17-му році, коли робили революцію, то вже думали, що більшовики всіх зрівняють, абсолютно всі будуть праві, повбиваємо там панів різноманітних. А чим воно все обернулося? Ви вже бачите в кожній нашій серії, чим це все обернулося. Пузирева гора, оглядовий майданчик над Десною – один з найяскравіших по кругозору, по краєвидах. Звідси можна побачити дійсно, як ця Десна розпливається, як ці оболоні видно, такі болота, аж на ту Сумську сторону. А навесні, коли підіймається вода і тануть сніги, котрі, до речі, вчора чи цієї ночі випав перший сніг, почне розтанути, сходити почнуть води, звідти аж з Московії текти, адже Десна починається в Смоленській області, аж біля Києва впадає в Дніпро, дуже потужно живе Дніпро. Про такі куточки України мало хто знає. Ми сподіваємося, що цим відео трішки привідкрили вам Україну, трішки розказали нової історії. І, як я казав, на кінець розкажу про того Івана Мазепу, чому ж він такий став першим прототипом українського націоналіста, чому його росіяни перерівняли до трійки Петлюра, Бандера, Мазепа, чому його так ненавиділи. Ну, так склалися зорі, якщо по-простому і коротко. Як я вже говорив, потрошки до вас доводив, для багатьох може стати шоком те, що Іван Мазепа, можливо, й був, але не повністю державним діячем, державним творцем. Він більш був меркантильним і корисливим гетьманом, корисливим посадовцем, котрий думав про своє власне збагачення. Чому ж Петро його так зненавидів, зробив українським націоналістом? Тому що Петро дійсно захопився харизмою Івана Мазепи і думав, що той допоможе йому для будівництва нової імперії. Адже Петро І – це перша посадова особа Московії, яка змінила царство на імперію і почала з російського царства будувати імперію на зразок Заходу. І він розумів, він був освіченою людиною, що для цього потрібна ідеологія. А як будь-якій ідеології потрібен ворог.
І вони всі були віруючими людьми, а найкращий ворог з Біблії – це Іуда, зрадник. І так долею випадку сталося, що Іван Мазепа, близький друг, той, котрому довіряв дуже близько Петро І, стає в один момент Іудою. Пропаганда починає працювати з таким маховиком колеса, що Іван стає дійсно справжнім Іудою в московській державі, в новоствореній Російській імперії. Тоді навіть в церква, православна руська церква, накладає анафему на Івана Мазепу. Хто не знає, що таке анафема, це церковне прокляття. Уявляєте, такі вони там люблять Бога, але вони в церкві накладають диявольське прям таке прокляття на людей, котрі не угодні цій церкві, чисто за політичних мотивів. Хоча сам Іван Мазепа був великим благодійником, був великим меценатом, попри його меркантильність і корисливість. І направду він збудував незліченну кількість храмів, незліченну кількість монастирів і незліченну кількість освітніх закладів по території всієї України, що можна бачити в околицях всіх сіл на Чернігівщині, де і в Києві можна зустрітися біля Софії Київської, багато де. Але теж тут такий є нюанс. Згадуємо сучасних Ахметовів, Коломойських, Кучмів, Януковичів. Вони теж відкривають і відкривали дуже багато храмів. Тому тема з храмами, церквами доволі така слизенька. І чомусь люди, у котрих совість чорнить, вони дуже часто звертаються до побудови храмів. Тому моя особиста думка і думка ряду істориків, котрі досліджували тему Івана Мазепи, збігається на тому, що радше, швидше всього, він не був політичним діячем, котрий думав насправді про незалежну Україну. Він був корисливим політиком, корисним військовим діячем, а в той час і поєднувалося військовий і політик, котрий збагачував свою кишеню. Але долею випадку, шукаючи кращого прихистку шведського короля, долею випадку, що саме в цей час Петро І будував імперію, в якій потрібна була ідеологія, він став так званим Іудою. І росіяни наступні століття українців, на їхню думку, котрі були зрадників для Московії, для Російської імперії, називали іудами або мазепинцями. Коли закінчилась Перша світова війна і почалися перші українські визвольні змагання, в нас з'явився наш уряд, наша держава, тоді українці, котрі борються за свою незалежність, направду вже стали петлюрівцями. А після Другої світової війни вони всі стали бандерівцями. Ось така вона історія. Складна і цікава. Насправді, як і наша земля. Складна, багатостраждальна і цікава. Це була мандрівка з хащами, грудень 2025-го. Чарівна Десна і зачарована, шалена, дика Чернігівщина. Забезпечену старість і у рамці диплом, не обрав і не каюсь, бо мені це облом. Я не слухав нікого, бо ще змалку не хотів обирати дорогу, де багато слідів тим необраним шляхом. Не гуляє війна, там мене вітропраха, йде сумирна зона. Добре знаю, щоб я знайшов, якщо б взяв та й пішов тим необраним шляхом, тим необраним шляхом.